чинному міністру агрополітики Миколі Сольському повідомили про підозру в розкраданні. Національне антикорупційне бюро України затримало екс-голову аграрного комітету Верховної Ради та чинного міністра Миколу Сольського. Його викрили на заволодіння державною землею на 291 мільйон гривень та ще при спробі заволодіння землею на 190 мільйонів гривень. Окрім самого топ-посадовця, до складу злочинної організації входили службові особи органів Держгеокадастру, а також особи, які контролювали діяльність цих органів, так звані куратори. Зазначається, що учасники схеми знищили документи, що давали двом держпідприємствам на Сумщині право на постійне користування землею. І таким чином, через відсутність цих документів, обласний Держгеокадастр склав акт про самовільне зняття цих земельних ділянок. Після цього, за допомогою впливових посадовців обласного Держгеокадастру, ділянки було передано у власність заздалегідь обраній групі громадян під виглядом реалізації їх права на безоплатну землю. Однією з умов передачі землі у власність було підписання договору про її передачу в оренду приватному агрохолдингу ще до отримання нею статусу власності. І таким чином протягом 2017-2021 років учасники схеми привласнили собі 1250 земельних ділянок площею 2493 гектари, які на момент вчинення злочину оцінювалися в понад 291 мільйон гривень. Крім того, вони намагалися заволодіти землею на суму приблизно ще 190 мільйонів гривень. Однак їм завадили детективи НАБУ та прокуратури САП, які здійснили обшуки та на ділянки наклали арешт. Тим часом у Харкові затримали охоронця магазину, який допомагав ворогу наводити повітряні атаки на українських захисників. За даними слідства, на початку квітня 2024 року на харків'янина через месенджер вийшов представник російської спецслужби та запропонував йому співпрацю. Завдання від представника Російської Федерації полягало у зборі та передачі інформації про базування українських військових у Харкові. Для збору розвідданих підозрюваний обходив територію міста та відслідковував місця базування сил оборони. Після цього він наносив на Google мапі геолокації українських військових та надсилав їх ворогу. Ці дані були необхідні Російській Федерації для нанесення прицільних ракетних ударів та атак БПЛА по особовому складу українських оборонців. Крім того, чоловік працював охоронцем у магазині парфумерії в одному з торгово-розважальних центрів Харкова, і він втемну намагався випитувати потрібну інформацію у клієнтів, щоб знайти ще локації розташування Збройних сил України. Та правоохоронці затримали чоловіка за місцем проживання у Харкові. У затриманого вилучено мобільний телефон, який він використовував для комунікації з представником російської спецслужби. Ну і суд задовольнив клопотання сторони обвинувачення, тож підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою і без права внесення застави.